Прекрасне надвечір'я 24 вересня у вівторок. Це 206-й день із циклу 365 днів одного року. Що цей день приніс? Яке усвідомлення? Яку ще одну грань ми змогли розпізнати в собі? Людина дуже багатогранна істота. Звичайно, в ній дуже багато від тваринної природи, бо вона створена з тих же елементів і по тим принципам, по яким створені тварини вищі. Але людина має ще і іскру божественну, яка є душою, яка є тим лакмусовим папірцем, на якому випробовуються наші поступки, коли ми намагаємось вижити в умовах пограничних із нашим можливим існуванням як людини. Ми намагаємось, звичайно, напружувати свої сили, напружувати свою думку, яка б допомагала знаходити виходи із скрутних ситуацій. Але й правда, є певна межа, за яку ми переступити точно не можемо. Такі обмеження, вони нам, звичайно, печальні, бо дух наш у своїх мріях, у своїх найбільших мріях людина себе почуває безмежною. Тому треба свою можливу, допустиму межу сприймати як необхідність. Бо тіло, воно має свої характеристики. Без повітря людина житиме не більше 5 хвилин, без води – кілька днів, без їжі – трохи довше. Але завжди настає момент, коли потрібно зупинитись у випробуванні. Дуже хороші є, як би сказати, історичні приклади. Є книга Гессе, Сіддхартха, про життя молодого сина Браміна, який йшов шляхом розвитку. Це не зовсім про історичну особу Будду, принца Гаутаму, але там теж показані ті межі допустимого випробовування, які може витримати людина. Чесно кажучи, багато мені речей стали більш зрозумілі, коли я прочитала цей твір. Рекомендую вам при можливості. Це художній твір, написаний письменником,
І багато пропрацьовано тих моментів, які практично кожна людина жива, проходить їх. Ми, істота суспільна, ми маємо багато дуже одинакових випробовувань. І нам цікаво, як ці випробовування пройшли сильні, знатні, відомі, наприклад, в історії люди. Тому сьогодні розмова буде про межу допустимого для людини. Пізнавайте себе. Пізнавайте. І себе потрібно знати. Хай вам допомагають ваші наставники і ангел-охоронець. Будьте здорові!